в державі. Тобто цифрова трансформація – це не така ж сама окрема структура, як освіта, медицина, транспорт, культура, туризм. По суті, цифровізація – це складова частина кожної сфери. І коли ми будемо впроваджувати нові проєкти цифровізації кожної сфери, ми покращимо, перш за все, якість надання таких послуг жителям міста, автоматизуємо бізнес-процеси всередині та покращимо безпосередньо роботу такої структури. І ви бачите, вже президент наголошував і профільне міністерство цифрової трансформації, що цифровізація наразі є одним із пріоритетніших напрямків держави, тому що ми живемо в епоху цифровізації, інформаційну епоху, коли усі переходять вже на цифровий вигляд, на цифровізацію. Ми вже зараз замовляємо їжу додому через смартфон, ми отримуємо державні послуги через смартфон, реєструємо ФОП «Надія», жителі вже автоматично можуть без участі працівників отримувати онлайн-послуги. Тому для нас також є дуже важливою цифровізація регіону, яку наразі підтримує голова Полтавської обласної державної адміністрації про те, що цифровізація повинна бути в області, і для того, щоб пришвидшити її, ми і сформували такий інститут відповідальної особи за цифровізацію, цифрову трансформацію в кожному структурному підрозділі.